Нарешті ми дочекались цієї пори, адже ми з Володимиром можемо сказати, вітаємо вас у програмі «Студія Плюс». Так, в програмі «Студія Плюс» з Надією Грабовською та Володимиром Радько. Ну і сьогодні безліч прекрасних подій, про які хочеться вам розповісти і, звичайно, поділитися з вами і музикою, і своїм настроєм, і гарними рецептами, і всім, що підготували наші колеги в своїх прекрасних рубричках. Не забув сказати про рецепти. Так, без їжі жодного кроку. Але сьогодні у нас день насичений різними подіями і пропонуємо вам розпочати із трішки такої релігійної, адже сьогодні дійсно свято. Вознесіння Господнє символізує відкритість неба перед людиною. Це вічний дім для кожного, який віддалений від землі гріхами людськими. Вознесіння Ісуса Христа в небо завершило земне служіння Сина Божого, і сталося це на 40-й день після Воскресіння Ісуса. Саме свято Вознесіння припадає на четвер 6-го тижня після Великодня. Після свого нового народження Син Божий війшов до небесного храму Отця Бога і ставши на землі спасителем усього людства. Суть свята Вознесіння полягає в піднесенні людської природи, тіла і душі, яка може усвідомити вищий прояв світла завдяки престолу Всевишнього. Свідками Вознесіння Христа стали його учні, яких він проводив до Віфанії. Нагодувавши їх хлібом, він благословив своїх учнів і вознісся над ними в небо. Про це диво апостоли розповіли усім людям, повернувшись до Єрусалиму. Тож Вознесіння Господнє символізує відкритість неба перед людиною. Це вічний дім для кожного, який віддалений від землі гріхами людськими, і у цей день найкраще задуматися про добро, красу і віру, які проводять кожну людину до кращого життя. Ну, а ми вас підводимо до рубрички «Все про все», яка теж завжди є цікавою. І, можливо, Тетяна Зозуля розповість нам про дещо не зовсім таку, поспілкується не зовсім на релігійну тематику, адже я знаю, що вона підготувала рубрику про таку цікаву професію, про яку потрібно, звичайно, дійсно знати, інколи навіть і долучатись, адже дійсно люди саме такого напрямку роботи бувають не завжди, вони багато і вживають саме те, що вони готують, а готують вони прекрасно. І, власне, сподіваюся, що така маленька інтрига все-таки у вас збереглась, і ви із задоволенням переглянете нашу наступну рубрику «Все про все». Вітаю! З вами рубрика «Все про все». На перший погляд, робота бармена досить проста. Головне – уміти виконувати різні трюки та презентувати різноманітні напої. Проте освоїти цю майстерність зовсім нелегко. Що ж головне та як навчитися цьому мистецтву – дізнаємося вже за мить. Вміння швидко, але без метушні виконувати обов'язки і грамотно організовувати свою працю успішно вдається Максимові, який працює барменом майже 10 років. Він освоїв теорію і вправно доводить майстерність у практичній частині його професії. У Черкасах навіть відкрив свій центр, у якому допомагає молодшим колегам освоїти нові техніки барменства. Для роботи бармена в першу чергу потрібно це теоретичні знання. Знання алкоголя, знання смішування напоїв міцних, а також безалкогольних напоїв. Це також важливо дуже. Любов до чистоти і порядку. А потім вже можна ставати за барною стійкою, питатись щось змішувати. Я працюю в стилі, це можна так назвати, стилі флейрінг. Це маніпуляція предметами, які знаходяться за барною стійкою. Безпосередньо бутилками, а також шейкерами в основному при процесі приготування коктейлів. Тобто сам процес називається флейрінг. Він поширений в Україні, також він більш поширений у світі. Для того, щоб навчитись, потрібно дуже багато терпіння і спеціально обладнані зали, також спеціальні бутилки, які не б'ються, тому що я не знаю, мабуть, декілька тонн вже бутилок перебив за своє життя, так що терпіння потрібно. Також це спорт, я можу сказати одразу, тому що кожного дня потрібно приділяти цьому 3-4 години для того, щоб відточувати свою майстерність в цій професії. Навчаюсь я і зараз також. Тобто якісь нові трюки я відпрацьовую, учу, щоб потім можна було пихати, показати на якихось змаганнях або показових виступах.
Можна навчитися маніпулювати предметами, але головне – не забувати удосконалювати свої уміння. Саме з такою метою і створюють багато змагань по флеєрингу. Все називається так, як воно відбувається. Наприклад, там скидка шейкера за спину, наприклад, або викид шейкера за голову. Десь так це все і відбувається на тренуваннях, тобто, як ми об'ясняємо. А прямих трюків, наприклад, типу, це Світлана, а це Наталія, немає. Знаєте, все виходить совмісно, починається так, як і теорія, так і практичні знання. Така ситуація, що комусь щось підходить більше, щось менше. Ну, теорія – це основне, без нього тебе не буде як бармена, як професіонала. Тому, якщо вже теорія ти не підходить, то можна вже зразу відступати. Зразу ж. А потім йде вже практичні заняття в плані флеєрингу. Основним є, звісно, базові якісь рухи, базові скидки, перевороти, маленькі, потім чуть більші, потім ще більші, потім більш складніші якісь трюки. І все розвивається, розвивається, розвивається. Тобто маленьке скидання, потім однією рукою в другу руку скидання. На таких змаганнях бармени демонструють весь максимум, на який вони спроможні. Тобто це совокупність твоїх знань в плані змішування алкоголю, тому що там основна задача любого бармена – це приготування коктейля. Неважливо, алкогольний він, безалкогольний, але основна задача – приготування коктейля. Якщо ти не готуєш коктейль, або ти не вмієш, ти не виходить, то гріш ціна тобі як спеціалісту стоїть за барний стійкою. Для початківців професійний бармен дає свої поради, адже на власному досвіді переконався, на що дійсно потрібно звертати увагу. Більше потрібно звертати увагу це на теорію і на самоорганізацію. Не беручи, наприклад, це ремесло, я вже не перший раз за це говорю, потрібно стати спеціалістом свого діла. Тобто навчитись змішувати, навчитись контролювати порядок забарної стойки і контролювати себе в процесі роботи. Флеєринг – це така річ, я зараз продемонструю. Наприклад, є робота класиків, є робота флеєр-барменів. І як це може виглядати в самому процесі роботи? Просто гості це можуть не побачити. Наприклад, якщо класичний бармен буде розмішувати ложки приблизно отак, і він її отак положить, отак візьме, так це все зробить, то флеєр-бармен зможе перекрутити, можливо, гість цього навіть не замітить. Але в його процесі роботи він від цього буде отримувати задоволення. Ну, наприклад, як я. Той же самий стаканчик чи ще щось. І це може бути зовсім непомітно, але зі сторони виглядати, ну, для гостя, який зараз знаходиться в барі, але зі сторони виглядати якось цікаво, ну, активний бар, в який живе, в якому щось відбувається. От. І ну, от вже молодим, після того, як вони наберуться своїх теоретичних знань, вони будуть готові до того, щоб повністю відкривати свій потенціал, вже потім потрібно братися за те, щоб вчитись маніпулювати предметами в процесі своєї роботи. It's been some time since 97, when you chose to sail away. Take a seat and stay forever, and make me stop counting the days. Lately I heard you were doing well, though I don't know how that feels. Обов'язків бармена дуже великий, тому можна зробити висновок, що для цієї професії потрібні відповідальні та креативні люди. Якщо ви саме такі, то досить незвичайну і цікаву професію можете також освоїти як новий вид свого хобі.
Набирає обертів програма «Студія Плюс». Нагадуємо, що сьогодні 25 травня, день досить таки насичений різними подіями, і варто згадати, що саме сьогодні Україна відзначає 195 років від дня народження Миколи Івановича Гулака, українського педагога, вченого, а також громадського діяча. І досить приємно, коли живеш саме у той період часу, коли ти можеш не лише ось згадувати про дні народження, також пам'ятні дні про різних видатних людей, а і тоді, коли можна з ними і поспілкуватись вживу. І саме сьогодні до нас завітав такий гість, власне, це наш черкаський поет, який досить таки відомий не лише в Черкасах. І у нас є прекрасна можливість поспілкуватись із Олексієм Юріним. Вітаємо вас у нас в затишній студії. Yeah. Дякуємо, що знайшли час, аби трішки поспілкуватись з нами і, звичайно, надихнути нас, як мінімум, поезією, хоча на якісь нові ось твори. Розкажіть, будь ласка, про взагалі свою ось діяльність останнім часом, до яких заходів долучаєтесь, можливо, певні концерти, вистави, все-все, про що ось для вас є актуальним на сьогодні? Останнім часом займаюся таки доволі широким спектром творчої діяльності, не лише поезією, а драматургією займаюся, перекладаю дуже багато, багато виступаю і на концертах, і на заходах, і як організатор, і як просто гість. Тобто живу активним творчим життям, не лише в Черкасах, часто зараз їжджу десь по Україні, от готую нову книжку, яка має вийти буквально за кілька тижнів, і з нею збираюся у всеукраїнський тур у вересні. Ну, а також збираюсь на різні фестивалі, тобто буду продовжувати свою діяльність, і в вересні має бути вистава за моєю п'єсою. Як взагалі ось склалась така доля, ось що Олексій Юрін став поетом? Я не знаю. Я завжди кажу, що поетами народжуються. Просто ми не знаємо про це, а потім приходить час, коли воно виливається, і без поезії вже не можеш уявити своє життя. Які, можливо, були перші такі проби пера? От з чого розпочалась такий творчий шлях? Я пам'ятаю перший вірш, який написав на день першого дзвоника, перед тим, як іти в школу, в перший клас. Вірчик там про портфель, про пеналь. Про пенал я його читав на всю школу, мені аплодували, така була перша слава. І ще я писав такі антирадянські віршики, коли ще був дуже маленьким. Ось, мабуть, з цього і починалася моя діяльність. Чому так? Звідки ось таке натхнення саме на такі вірші? Ну, не знаю. Тоді був такий злам, такий кінець Радянського Союзу. Тоді вже можна було говорити, була політика гласності. Я це часто чув від дорослих і, мабуть, хотів бути теж дорослим і хотів бути в темі. І тому я теж в такт їхнім розмовам писав такі вірші антирадянські. Чи маєте ви певних таких натхненників? В чомусь? Хто надихає мене чи кого надихаю я? Ні, хто вас надихає або що, можливо? Багато чого надихає мене. Це є люди, не тільки люди. Будь-що надихає мене. От в мене була недавно модна вистава, називається вона «Де живуть музи?». І там я розказую, як створюється власне поезія і хто надихає мене. І про це можна говорити, мабуть, півтори години, скільки йде моя вистава. Тобто надихає все, що завгодно. Слова, фрази, люди, щось побачене, щось почуте і так далі. Неодноразово ви кажете, що ось люди звертають увагу, так, і кажуть, що ось, каже, це живий поет, так? Можна поспілкуватись. Як ви взагалі ось ставитесь до таких ось, можливо, коментарів, і як ви виходите з таких ситуацій? І чи навпаки вони вас такі ось приваблюють? Ну, я намагаюся віджартовуватися, я сприймаю взагалі життя так з гумором, тому що так простіше існувати. Ну, це ж зворотня сторона медалі. От хочеш бути публічним, хочеш нести культуру і мистецтво в масах, от будь готовий до того, що будь говорити, що живий поет, там, кричати і так далі. Ну, це нормальне явище. Але нормально ставлюся. Відбуваються різні у вас заходи, концерти, вистави. Ось розкажіть більше про саме про ту, яку ми трішки ось вам згадуємо за допомогою прекрасних фото на телеекрані. Що це була за вистава, концерт, хто брав участь, взагалі ось про все. Так, у мене така традиція. Я коли приїхав за кордону, повернувся, я почав робити день народження у формі концертів. Тобто хтось збирає друзів за святковим столом, а я їх збираю їх на сцені. І от третій рік поспіль, на день народження, я робив такий вечір у формі концерту. Кожного разу я міняю концепцію. До мене приходять різні актори, різні виконавці, співаки. Ось цього року в мене було дуже багато акторів театру. Крім поезії, авторської поезії, там були ще мої переклади. Був фрагмент мюзиклу «Танго Марії».
був ансамбль нашого Черкаського драматичного театру, і спеціальним гостем цього разу виступив Юрій Годо, це видатний відомий тенор, який приїхав з Києва, і він співав дві мої речі в українському моєму перекладі. Які відчуття? Ось, власне, коли розумієш, що видатна людина також співає саме за допомогою того твору, який ви написали, і взагалі ось з вашої, можливо, навіть і подачі. Чи це все-таки була його ініціатива? Ну, власне кажучи, ми з ним брали участь в одній виставі. Я там грав Кольтаревського, він грав Шевченка. Там ми з ним познайомилися, якось так зразу потоваришували. І потім той сказав йому, що я займаюся також перекладами там опер. І давай, каже, спробуємо. Я написав кілька речей з італійської мови, з німецької переклав. А він каже, давай я до тебе приїду на вечір і тебе привітаю. Тобто це була його ініціатива, я дуже здивувався, тому що в голову таке не приходило, щоб його запросити навіть. Ну, тому що він там вже така оперна зірка. Ну, а він каже, давай я приїду, і приїхав. Угу. І які ось були, можливо, коментарі вже після самого виступу, як відреагували черкащани і взагалі гості заходу? Ну, мені дуже важлива енергетика, під час заходу дуже відчувається, як люди реагують, оце от цей взаємозв'язок глядач і артист. І теж дуже показово, що потім десь півгодини до мене підходили, фотографувалися, робили селфі, дякували. Оце, мабуть, для мене найкращий показник того, що їм сподобалося. Я пропоную нашим телеглядачам трішки долучитись, власне, і до вашого концерту, який відбувався, так, і трішки ось послухати про той видатний голос, так, про взагалі про ваш переклад, так, української мови. І пропонуємо вам невеличке відео. Щойно ми з вами трішки долучилися, власне, до концерту, який був присвячений, можна сказати, дню народження Олексія Юріна. Розкажіть, будь ласка, взагалі про тих людей, яких ви також ще запрошували. Можливо, самі приходили би подивитись на вас все, хто був такий ось видатний у нас із Черкас, був присутнім на заході. Ну, там багато було цікавих людей, на мою думку. Люди, взагалі, які приходять на такі заходи, дуже цікаві. От я не назвав Альону Салову, це солістка групи «Наомі». Вона теж за два дні до концерту сказала, що написала дві нових пісні на мої вірші. Я не знав навіть про це. І каже, можна я виступлю у вас на концерті? Кажу, з задоволенням. Взагалі, дуже багато цікавих людей було. І актори, і різні там художники. Телеведучі, просто цікаві люди. Я взагалі дуже ціную таку аудиторію, тому що от у неї є вогник, вона добірна. От такої аудиторії, як на заходах поетичних, немає ніде. Ось це зразу відчувається. Можливо, таке трішки секретне питання. Ось зазвичай, коли приходиш на день народження, і це якийсь заклад, так, несуть подарунки. Що дарували поету? Що ось дарували саме на такому заході? Поету дарували енергію і оплески. Це, мабуть, і вогник в очах. Це найдорожче, що можна подарувати поету. Тобто були різні виступи, так? Розкажіть більш про них, тому що я так розумію, що був такий концерт насичений, десь приблизно скільки десь він тривав? Десь півтори години, мабуть. Угу. Тобто і публіка, може сказати, що і віддавала свою енергетику, ну, так? Їм, вони нам. На цьому і тримається мистецтво. Що можна було такого нового почути? Ось ті, хто не були присутніми за певних причин на саме цьому заході, ось розкрити такі певні секрети, які вам сподобались. Там все було нове. Там всі пісні, які там лунали, були новими, тобто написані під цей концерт.
Також переклади також були, були вперше, вперше прозвучали. І дуже цікаво було дивитися на «Танго Марії», на театральну роботу в такому камерному варіанті. Вона набагато потужніше для мене прозвучала, ніж, наприклад, на сцені. Тобто там все нове було. Ви казали також, що були, коментували у Фейсбуці, що були певні такі гості навіть із-за кордону. Розкажіть більше про них. Так, там був хлопець, з яким ми познайомилися, він з Тайваню, з яким познайомилися в Чернігові на одному з міжнародних фестивалів, жили разом в одному номері. І коли я анонсував оцю подію, він написав, я думаю, він жартує, каже, а залиш мені квиточок, будь ласка, чи можу я приїхати? Я кажу, та, будь ласка, звичайно. Я думав, жартую. А потім дійсно приїжджає, приїхав з Києва. І коли я так захоплювався і розказував, що він приїхав з Києва на концерт спеціально, то він казав, що тут такого, 200 кілометрів, я не бачу в цьому нічого такого. Відповідно до його слів, що для нього було нового, можливо, у них в країні так по-іншому відбувається. І взагалі ось спілкується, можливо, з іншими людьми, а тут було щось особливе. Та не знаю, ну, я думаю, такі концерти завжди особливі. І той, хто цінує, знайде можливість на них потрапити. Ось і все. Хтось серед ваших друзів, таких ось близьких, долучився до створення ось такого справжнього святкового настрою? Ну, є така дуже хороша фраза, хочеш, щоб було добре, зроби сам. Тобто я все робив сам, але мені допомагали, звичайно, і моя сім'я, і мої друзі. Хтось допомагав зі звуком, хтось з апаратурою, хтось з залом, хтось з фуршетом і так далі, хтось з костюмами. Тобто, добре, що маю хороших друзів, вірних, які допомагають в таких речах. Але ось є концерти, є також і вистави. Розкажіть більше про свою ось таку діяльність, адже вже зрозуміло, що ви така ось і різностороння людина, і багато мов знаєте, так? Mm-hmm. Але ось цікавить більш така інша, можливо, навіть трішки сторона вашої творчості, власне, вистав. Театральна діяльність, ну, перша робота, яка була поставлена в театрі «Танго Марії», була. Але до того я ще до цього йшов, тому що вже працював із театралами. Ми робили позатеатральні вистави. «Агія» за моєю збіркою поетичною в 15-му році ми зробили. Потім «Фреш з маракуї» теж була така ювілейна моя вистава, день народження, 2 роки тому. Потім я почав робити моновистави. Три моновистави я створив, де я сам грав як актор в них. І потім в цьому році було 2 прем'єри в Києві. Національна філармонія поставила мою таку оперу «Містерію». Називається вона «Тангус Дей». З іспанської мови це «Божественне танго». Тобто так розвиваємося. Як вам вдається ось такий тривалий час тримати публіку? Тримати публіку ви маєте на увазі на концерті чи… Так, взагалі ось тримати ось такий захват, емоції і навіть викликати навіть певне переживання. Тому що, звичайно, для людини, яка ось спілкується з багатьма людьми, є певний такий досвід. Взагалі ось на сцені бути все одно різні зали, різна аудиторія і різне взагалі ось і спрямування, і настрій аудиторії. Як ось ви… вмієте ось бути дійсно рибою у воді в цьому плані? Я намагаюся бути собою, бути щирим. Це, мабуть, єдина умова тримати зал – це бути з ними щирим, бути з ними на одній хвилі. І коли оцей стан є, а є цей зв'язок взаємообмін енергетикою, тоді в будь-якому залі, з будь-якою аудиторією можна себе відчувати як риба в воді. От я в суботу виступав на «Ночі музеї», «Ніч в музеї». Там дуже важкі умови були, тому що така специфіка заходу, що люди ходять по різних локаціях. І виходить, я даю виставу, де все має бути камерно, де все має бути так от затишно. Люди заходять і виходять постійно. І мені треба давати виставу, так? Це дуже важко було, і це таке було для мене випробування. Тобто я це сприймаю як такий певний для себе виклик. І коли в такій формі вже можеш працювати глядачем, то в формі закритого залу взагалі немає жодних проблем. А головне – бути собою, бути щирим. Чи бувають такі певні конфліктні ситуації взагалі на заходах, де ви присутні? Мені дуже не подобається, коли говорять по телефону, це раз. Я навіть роблю зауваження. Раніше це якось замовчував, а тепер роблю зауваження. І не подобається, коли люди уходять. Тому що глядач і артист – це така певна
єдине духовне тіло, особливо, коли ми говоримо про поезію або про театр. І коли оце от становиться зв'язок, так, а потім хтось раз і так і вириває, так вириває з кров'ю та шматочок, да, і уходить. Якось це не дуже приємно, звичайно. Ну, але... Але знову ж таки, це певний такий досвід. Це досвід, звичайно. Ви також ще і знаєте мови. Як у вас в цьому плані? Ви пишете вірші різними мовами чи лише українською? Робите переклади також? Ось більше про таку свою діяльність. Ну так, це, власне, моя професія. І кілька днів тому мене запрошували на ювілей мого факультету. Я там виступав і дякував всім причетним за те, що я вивчив мови, тому що я, коли вчився, я ставив собі питання, а навіщо я вчу їх? Навіщо мені мови? Куди я з ними в школу піду працювати? А потім, тепер я перекладаю от опери для всієї України. І, мабуть, для того я на те і вчився. Ну, насправді, ну, якщо знаєш мову, чому б їх не використовувати? І тим більше дуже цікавий процес. Цікавий процес і практичний, так? Тобто я знаю, для чого я їх вчив, для чого вони мені потрібні. Не просто там поговорити, а от внести внесок в мистецтво. І таким чином я трохи пишу англійською, крім української, і трохи перекладаю. Перекладаю і свої речі для міжнародних альманахів англійською мовою, або перекладаю з російською, з італійською, з німецькою, французькою, з якою я ще перекладав. Ось так. Опери перекладаю, вірші перекладаю. Є друзі взагалі за кордону, які ось цікавляться вашою творчістю? Ну так, перетинаємося ми на міжнародних різних фестивалях, в тому числі в Україні, переважно в Україні, де ми обмінюємося, і де ми разом виступаємо, десь обмінюємося, один одного перекладаємо. Тобто так, є процес такий взаємозв'язок. Які ось взагалі ваші плани на розширення вашої діяльності, творчої, звичайно? Можливо, якісь нові, ось новий досвід, нові проекти? Чи все-таки ви ось більш-менш, можна сказати, так трішки камерно? Тобто ви ось є один, і ось ви розкриваєте себе в плані як і артиста певним чином, так, і ось взагалі людину творчу? Ну, насправді, я не вважаю себе там камерним поетом. Я можу виступати на стадіонах, на фестивалях, на великих сценах, на площах, неважливо де. Тобто, є різні форми подачі поезії, різні форми презентації. Що буде далі, я не знаю. Мені цьому цікаво, тим цікаве життя, що це така певна драматургія. Тобто, а чим драматургія цікава, чи коли ми дивимося фільм, цікаво те, що ми не знаємо, що буде далі. Так само я сприймаю життя, як такий цікавий фільм або театральну виставу. От коли я живу, і я не знаю, що буде далі. От, і, власне кажучи, у мене зараз новий жанр є. Зараз ми до моєї книги нової перейдемо. Побутові етюди. Тобто я якісь ситуації, банальні, побутові ситуації життя, я їх опоетизовую, і я зроблю з них такий маленький етюд. І розписую театрально. І людям це також дуже подобається. Я кидаю на Фейсбук там, а людям дуже подобаються такі речі. Ось, тобто я сприймаю життя як таку певну, цікаву... театральну і став вистав, який постійно є інтрига, і тим вона для мене цікава. Які були ось ваші такі останні, такі ось буквально з останніх днів, дописи, можливо, що найбільше ось так якось заінтригувало вашого читача? Ви знаєте, я написав вірш позавчора. Ось шкода, що я ще не знав на пам'ять ці вірші. Тематика, можливо, напрям. Приколи. Я, чесно кажучи, думав, от в мене, я написав на Фейсбуці сьогодні, що коли от тебе розриває, так, коли хочеться десь розвіятися з вітром і десь розпалитися на частини, от це називається «Deep Inside», час поезії. От такий час, мабуть, прийшов, от тоді я пишу поезію. Тобто я пишу тоді, коли є що сказати і коли відповідний стан душевний в мене. Власне кажучи, хотів написати щось таке серйозне, філософське, психологічне, а вийшло, як завжди, з приколом. Тобто я почав серйозно, а потім з приколом його завершив. Але ось як зазвичай триває день поета, так? Тому що трішки, можливо, навіть мислити і стереотип там певним чином, але все одно якби є реальність. Що ось думають, що письменники, поети – це люди, які постійно знаходяться в роздумах, і ось потрібно там відповідний, там, можливо, відповідна кава, чай, або ось якийсь там сорт зефірок, нехай це так буде. Але ось як це у вас, відповідно? Ну, по-різному. Я ж, крім того, що я поет, я ще ж маю десь заробляти, так? Але коли маю вільний час, тоді я просто беру рюкзачок, беру з собою чай, якийсь шоколад молочний,
і йду кудись там в парк, і там починаю щось писати. Ось, тобто це такі ось стимули можна? Такий стимул. Або пишу в кав'ярні. От беру собі каву і сиджу і пишу вірші. Там мене вже знає, що це ж живий поет, він пише вірші, тут щось пише. Але ось все одно, більше трішки поговоримо про ваші взагалі ось книги. Скільки їх, можливо, у вас є якась певна одна тематика, чи ви пробуєте себе ось в різних напрямках? А вже 4 книги в мене є, 5-та виходить буквально з кілька тижнів. А вірші, я б не сказав, що вони об'єднуються якоюсь певною тематикою, просто це вірші написані в певний період, тобто хронологічно. Там був перший період там, віршів, там 5 років я видав першу книжку, потім через 2 роки видаю нову книжку, а віршів різної тематики, від кохання до соціального реалізму, від психології до іронії і так далі. Тобто, можливо, там в певний час життя хочеться іронізувати, в певний хочеться про кохання писати, а в певний хочеться бути філософом. Тут не вгадаєш. Чи можна ось прочитати, власне, вірш і зрозуміти, що ось це написав Олексій Юрін? От вірш про Черкаси. Його називають таким неофіційно гімном Черкас. Я його читаю в різних містах, і я дуже пишаюся тим, що я саме Черкас, і що я написав цей вірш. Ви можете трішки прочитати? Я мабуть, повністю. Вірші треба повністю цитувати. Черкаси, квітень, квіти абрикос, тендітна зелень, простір ніжно гріє. І викликається приємна ко, в одних кохання, в інших алергію. Лежить на зустрічах свій Дніпро, чомусь постійно змінюючи колір, не треба ворожити на таро. Тут буде так завжди і все по колу. Ідилія, повітря як вода, прозоре, повний штиль упав на місто. Годинники безцілії Богдан завмер на площі в бронзі, як навмисне. У небі зупинилися малі хмаринки-близнюки біля Вокосі. І хоч немає раю на землі, та є Черкаси, квітень, абрикоси. Дякуємо вам. Бачу, надихають і природа, так, і ось люди. Але ось все одно, чи є ось, можливо, навіть люди, яких ви надихаєте? Я сподіваюся, що є. Якщо на мої вірші пишуть пісні, то, мабуть, я їх надихаю. Якщо приходять на мої концерти, мабуть, я їх надихаю. Приходять на вистави, мабуть, теж. А, мабуть, так. Мабуть, так, мені дуже приємно. Ну, ось я пропоную нашим телеглядачам трішки долучитись до вашої взагалі ось творчості і також почути пісню, яка ось вийшла, можна сказати, із ваших віршів, так, і вже тепер дійсно звучить не лише ось із уст поета, а її можна почути і у пісенному виконанні. Для вас зараз саме це відео. Ви сьогодні яскрава, мов квітка, аж засліплює очі мені. Пронаю всю ауру швидку, і я знов на коні. На Пегасі лечу за птахами, стільки рим у хмільній голові і без бою. Захоплений вами, я волошки несу польові. Ми зустрілися ввечері на зупинці, ти стояла у білому, наодинці зі своїми думками. В ролі волосся над головою нім. Так тоді здалося. Ти, певно, прийшла з паралельного виміру. У цьому світі подібні вже вимерли, як романтики, динозаври, мамонти. Навпроти інша реальність між нами ти. Незабаром прибігла твоя маршрутка. Ти порхнула у неї, мій янголе, хутко. І розтанула в просторі. Гадаю й досі, чи були в тебе крила, чи то здалося? Друга ночі, напевно, спиш, чарівна красу не моя. Хай насниться тобі Париж, Єлисейські поля і я. Хай насниться тобі Париж, Єлисейські поля і я. Плаче небо, вода тече, ми гуляємо під дощем. Пальці ніжно стискають плече, промовляють тобі жетем. Пальці ніжно стискають плече, промовляють тобі жетем.
пише слочи мені, ти шепочеш, що тема усі, ти шепочеш, що тема усі. Друга ночі, напевно, спиш, чарівна красуне моя. Друга ночі, напевно, спиш, друга ночі, напевно, спиш. Вірш про найкращих у світі українських дівчат. У нас від дівчат розбігаються очі. На вулицях бачиш, яких тільки хочеш. Я вийшов у місто, йду помаленьку. Попереду зліва брюнетка, справа руденька. Дивлюся навколо на площі Шевченка. Попереду блонді, позаду шатенка. Дівчата богині так жадібно близько. Красиві як пальми, струнки як берізки. Краса, від якої я тану і гину. Одні афродити, іриди, афіни. Тепер все чудово мені зрозуміло, чому ми такі полігамні горили. І буду я Богові вдячний до віку за те, що створив мене чоловіком. Нагадуємо для тих, хто лише тільки включив телеканал «Рось» програму «Студія Плюс». Ми зараз спілкуємося із поетом Олексієм Юріним і про його останні вистави, взагалі ось творчість. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, ось більше про, можливо, місця, які знаходяться не лише ось у нас в Черкасах, можливо, поза межами Черкас, які також ось є для вас, можливо, енергетичними такими пунктами, де ви берете певну силу, де ви знаходите енергію на створення якихось нових вистав, концертів. Концертів і ось взагалі на вашу творчість? Надихає мене дорога взагалі. Був такий період, коли я писав лише в Черкасах, а потім почав більше подорожувати і почав створювати речі в інших містах, потім створив такий певний блок закордонної поезії. Але для мене, мабуть, головне – рухатися. От рух – це є мистецтво, так? Рух – це є поезія. Коли рухаєшся, кудись тебе приводить. Власне кажучи, що таке вірш, що таке драматургія? Ти коли пишеш вірш, коли я пишу вірш, то я не знаю, чим він закінчиться. І оця от дорога, да, дорога, яка от веде мене через слово, через мову, власне кажучи, надихає. Як часто ви подорожуєте до інших країн і ось, власне, чи стають це якимись певними посилами, можливо, до того, щоб створити новий вірш, новий твір? От роки тому я приїхав за кордону, де я проживав певний час, і з того часу я не виїжджав за межі України поки що. А в межах країни намагаюся частіше подорожувати і з користю для справи, десь з поетичними якимись заходами, для участі на різних фестивалях. Ось, так що подорожувати намагаюся часто. А коли не подорожую, просто беру рюкзак, кудись іду. Головне йти. В Черкасах досить часто останнім часом навіть стало таким модним трендом влаштовувати різні заходи, фестивалі. Як ви взагалі ставитесь ось до таких, можливо, моментів? І, можливо, у вас були якісь плани зробити свій фестиваль? Ну, я дуже добре до них ставлюся, тому що чим більше буде культура мистецтва таких заходів, тим люди ставатимуть кращими. Тому що мистецтво робить людину кращим, одухотвореннішим. А, власне кажучи, я теж брав участь і у створенні різних фестивалів. Фестиваль «Голос» був, де я був і ведучим, і організатором, співорганізатором. Також в мене були авторські проекти, мистецький марафон, який ми робили з буквицею кілька років, потім «Артком» – проєкт з нашою бібліотекою імені Симоненка. Тобто, в принципі, я ставлюся дуже добре і допомагаю завжди при організації, і сам створюю такі речі. Які плани? Відкривайте секрети. Плани. Планів дуже багато. Кажуть, хочеш насправді Бога, розкажи їм про свої плани. Сподіваюсь, він не почує, що я зараз буду говорити. Ну, плани творити далі, рухатися, створювати нові якісь речі. От зараз в неділю буде в Києві, буде вечір свій творчий. Потім там вже буде всеукраїнський фестиваль «Сивама Фест», де я теж беру участь. Ну, а далі книжка. Випускаю книжку зараз. Ну, і буду думати про те, як її людям
презентувати і показувати вже на вересень. Ну, а що буде далі, не знаю. Мені самому цікаво, куди мене занесе, до якого поля творчості, не знаю навіть. Я ніколи не думав, що коли зіграю в театрі, ніколи не думав, що мене в театрі поставлять. І ніколи не думав. До речі, цікаво розказати історію. Колись ми сиділи з друзями, теж творчими людьми, молодими поетами, сиділи в кав'ярні. Це було дуже давно, років 7 тому, коли тільки я збирався свою першу книжку випустити, зробити. І ми говорили про творчі плани свої. От як зараз ми говоримо, а тоді говорили про творчі плани. І я сказав, творчі навіть не плани, а мрії. Каже, ви знаєте, я мрію вийти на сцену філармонії. Я мав на Черкаську філармонію, звичайно. І як автор перед повним залом, який буде мені аплодувати. А вони такі кажуть, скажи, чи національної філармонії. Я кажу, ну чому б ні, можемо національною. А потім друзі кажуть, давайте поговоримо про реалістичні мрії. Я кажу, добре, от коли це станеться, я з сцени філармонії національної передам вам вітання. Домовились? Вони з мене посміялися, так іронічно. Проходить 7 років, і я виходжу на сцену філармонії. Перед залом заповненим, який аплодує, так, автору стоячи. Але я настільки розгубився, засоромився, що навіть забув про те, що я колись обіцяв. Але така нагода в мене другий раз припала, тільки 2 місяці. Я знову вийшов на сцену національної філармонії, і тоді я згадав, показав їм 2 лайки. І написав, друзі, я не забув, це вам, кожному по лайку, мої вітання. Так що, бачите, мрії стають реальністю іноді. Так що я навіть не знаю, що буде. Тобто ви для себе не ставите певних таких кордонів і можна якби запрошувати вас на різні фестивалі, заходи. Чи все-таки є ось певні така, можливо, якісь теми, які ви не дуже хочете долучатися? Ну, я відкритий до всього взагалі і не ставлю перед собою рамок. Мабуть, там на якийсь там, ну не знаю, в ресторані на весіллі я не буду виступати, звичайно, так, тому що це поезія. Там на столом я не читаю свої вірші, так. Тобто є певні моменти, де я не можу опускатися, так. Але в принципі, будь ласка, ви відкритий. Так. Отож, ось такі вони черкаські поети, власне, які йдуть не лише в маси, а і є власне ось тим дійсно народом, який просто вміє гарно висловити свою думку і дійсно донести до тих, хто, можливо, навіть трішки десь заплутався. Ось дякуємо вам за ваш візит до програми «Студія Плюс». Сподіваємось, що ваші дійсно плани будуть здійснюватись з такою ось дуже-дуже швидко. І дійсно ось ви обрали для себе певну таку траєкторію. Бажаємо вам, щоб ви з нею нікуди не сходили. І навіть якщо й були якісь повороти, то це були дійсно кудись туди, куди буде краще, лише тільки вам. Дякую. Тому дякую вам за таку теплу розмову.